Давайте, давайте. Слухайте, не будь. Давайте, давайте. Ну все, тут багато рук, я не можу. Я не можу підписатися. Акуратно дітей не придавіть, малі діти, давайте. Давайте. Ну давайте, давайте. Вийти не можу. Давайте випустіть дівчат, малі. Давайте, спасибо. Тихо! Давайте. Все. По черзі я нікуди не тікаю. Дуже, я бачу, батьки діти найкраще.